15 червня на позачерговій сесії міської ради депутати ухвалять рішення про реорганізацію Мукачівської дитячої школи мистецтв номер 1 імені Мартона та Мукачівської школи мистецтв номер 2 шляхом злиття. З вересня місяця у нашому місті Мукачеві діятиме одна єдина дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона, в якій навчатимуться діти обох мистецьких шкіл. Станом на сьогодні їх біля 750 чоловік. Всі вони займатимуться на базі дитячої школи мистецтв по вулиці Штефана Августина та на базі Палацу культури і мистецтв, відкриття якого вже планується незабаром до кінця червня місяця. У відділі культури Мукачівської міської ради запевнили, після об'єднання закладів вихованців обох шкіл продовжать навчання, робочі місця викладачів будуть збережені. Хочу звернути увагу на те, що всі викладачі двох мистецьких шкіл продовжуватимуть свою роботу у дитячій школі мистецтв імені Степана Мартона, відповідно до тарифікації та кількості годин, а це залежить від контингенту учнів. Окрім того, звертаю увагу також на те, що керівника даного закладу буде обрано на конкурсній основі та підписано з ним контракт. Конкурс, відповідно, відбудеться у серпні місяці. Проте постає питання, яка ж доля будівлі, в якій знаходиться дитяча школа мистецтв номер 2. Ми вже рік тому мали честь знайомити наших мешканців щодо цієї будівлі. І тоді була інформація, що ця будівля планується під продажу приватним організаціям, фізичним особам, але затягнулося по часу. Ймовірно, що за кілька місяців після реорганізації її виставлять на продаж. Кому і чи прийнято рішення? Я думаю, що рішення щодо відчуження комунального майна буде прийматися пізніше. Яким органом, чи то виконкомом, чи то міською радою, то, в принципі, завідомо зрозуміло, буде проводитися конкурс. Я думаю, 95% можу стверджувати, що це буде або юридична, або фізична особа, яка лояльна до своєї влади. Тобто не виграє конкурс людина, яка буде мати кращі пропозиції щодо придбання цього комунального майна. Чи дійсно влада буде діяти за таким сценарієм, покаже час, проте нагадаємо історію колишньої будівлі водоканалу, яку свого часу продали за не найвищу можливу ціну людині, яка згодом перепродає цю будівлю за більш значні суми.